За часткову мобілізацію проголосувала Верховна Рада. Рішення прийняли тому, що терористи на Україні продовжують діяти. А ще російські війська скупчуються поблизу кордону. Мобілізація проводиться протягом 45 діб із дня набрання чинності указу президента. Доукомплектують Збройні сили, Нацгвардію, СБУ, Державну прикордонну службу та інші військові формування. Як заявив секретар Ради нацбезпеки й оборони Андрій Парубій, набирати будуть людей з досвідом служби та необхідною спеціальністю. Це дозволить провести часткову ротацію бійців, що нині перебувають на фронті.